Зум-конференції в телефоні чи пояснення з крейдою по дошці. Після запровадження в місті червоної зони не всі школи Дніпра продовжили роботу. Перший навчальний тиждень після осінніх канікул більшість дніпровських школярів проводять вдома на дистанційці. Зі 154 шкіл міста тільки у 23 діти з 1 по 11 класи вчаться наживо. Як працюють школи Дніпра у червоній зоні, знає Лада Донець. На дистанційці батькам доводиться вчитися разом з дітьми, посміхається Яна Гнатушенко, мати трьох школярів. Найменший Валентин у 2 класі, тому ходить до школи. Старші ж, п'ятикласниця Ванеса та випускниця Влада, опановують науку вдома. Так як младший ходить в школу, немножко легше, тому що якщо б він ще був вдома, ми б взагалі нічого не встигали робити. Во-первых, він не хоче так вчитися, йому неудобно. Я все время на роботі, я не можу їх контролювати. А коли їх не контролюю, діти що роблять? Включають онлайн і хочуть займатися, хочуть слухати, хочуть не слухати. Ну, це ужасно. За постановою Кабміну, у червоній зоні 5 і 11 класи можуть навчатися лише за умови 100% вакцинування педагогів. У школі, де вчиться Влада, імунізовані не всі викладачі, тому в учнів дистанційка. Плохо усваюється дані. Вся інформація плохо усваивается. Нам стараются учителя преподнести лучше, чтобы мы поняли за урок, но, конечно, это не очень хорошо, потому что, ну, ты не можешь спросить лично, ты не можешь все детальнее разобрать или переспросить, или еще раз пройти. А от перші, четверті класи у червоній зоні можуть вчитися наживо навіть без повної вакцинації освітян. З 25 жовтня зі 154 шкіл Дніпра для початківців домашні уроки були тільки у 2 навчальних закладах. Другокласник Валентин щоранку збирає свого портфеля. Каже, краще ходити до школи, ніж вчитися вдома. Коли ти вдома, ти думаєш, ніхто це не побачить, що ти сидиш просто... Что-то делаешь, но не занимаешься. И ты не будешь знать, и ты не станешь отличником. У хіміко-екологічному ліцеї з понеділка лунають дзвоники. Після тижневих канікул тут почалося традиційне навчання. Ця школа – одна з небагатьох у Дніпрі, де уроки для всіх учнів проводяться у класних кімнатах. В ліцеї розповідають, почали щепитися ще влітку. На 1 вересня вже було понад 80% імунізованих. Зараз вакциновані всі 25 працівників. Зараз освітній процес у ліцеї проходить у звичайному режимі і з дотриманням усіх протиепідемічних вимог. Відбувається вологе прибирання після кожної перерви. На перервах також у нас учні ходять усі в масках і дотримуються соціальної дистанції. А 16-та школа з понеділка відчинила свої двері тільки для початківців. Директорка розповідає, протягом жовтої та помаранчевої зон вчились традиційно. Було щеплено більше 80% працівників. А у червоні працювати, як зазвичай, не вийшло. Декілька освітян ще чекають другої дози. Ми повинні взяти до уваги, що влітку не всі змогли вчителі провакцинуватися, тому що це був період відпусток. А з початку вересня місяця все ж таки деякі вчителі, маючи, наприклад, алергійні реакції, вони також не могли провакцинуватися. Але 8-11 в нас всі учні приступлять до навчання. 8 листопада разом з 16-ю школою вийдуть на звичайне навчання ще 75 шкіл Дніпра. А до 29 листопада вже всі дніпровські школярі будуть вчитися у стінах своїх закладів. Лада Донець, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».